вами Іконку. Ось нарешті і дочекалася. Ліга чемпіонів завітала до нас, до України. Сьогодні Динамо гратиме, правда, у них у німців, так? Ну, але ми, українці, будемо вболівати за наших хлопців. І сподіваємось, що ця Ліга чемпіонів принесе нам багато позитивних емоцій. А ще більше позитивних емоцій буде вже у суботу на Кубку чемпіонів. Сьогодні з нами один з чемпіонів, так? Ми чемпіон? Атлетико, так, двічі. Команда двічі чемпіони. Я вважаю, що... Пустив такий важливий момент, що дідіхі хлопці, ну і ось кого вважаєте в цій групі чемпіонів своїм явним фаворитом? Ви команда доволі сильна, так, ну ой, я вибачаю, опонентом, ну от суперником, з яким вам доведеться потягатися? Перш за все ми самі. Ні, ви зрозуміли, я не кажу про вас, тому що... Гарматна і столиця. Столиця та гарматна. За рахунок чого ви можете обіграти столицю і за рахунок чого вам... Ну, якщо прийдуть всі наші висококласні професійні гравці, ось, то ми, так, сім. Рівно сім, ну два перед вами, то ми, звісно, виграємо цей кубок, а так побачимо, скільки нас буде, може взагалі 5 чоловік прийде. Отже, якщо у вас буде гарний склад, то цей кубок ваш. Так, звісно. Якщо я підійду до вас уже в суботу, зранку, на кубку і запитаю, у вас гарний склад? Ви скажете, гарно, то я можу... Відразу відповім. Я чітко, можу вірити тоді, так, я можу починати, що це ж... Ну що ж, ці хлопці обіцяють нам стати чемпіонами вже у суботу. Чемпіонами кубків. Як буде насправді, побачимо в суботу. А сьогодні вболівали за Динамо. Мої ПС, як то кажуть. Рахунок сьогоднішньої гри Динамо. У нас дві версії. Перша моя 1-1. Так, я дій Динамо. І 2-1 гри Динамо. У німців? Так. А вдома? Вдома, звісно, 3-0, це нормально. Проходимо німців? Так. Нехай це чує Собін! Я про не сподіваюся. Поїхали. А ми крокуємо далі. Команда столиці сьогодні не з'явилася на жаркуванні, але в Кубку чемпіонів, я думаю, що вони будуть обов'язково. З нами представник команди «Відрани» і, скажи, будь ласка, ну ось і дочекалися чемпіонських баталій на нашому кубку. Хто стане, на твою думку, чемпіоном цього кубку? І у кого найбільші шанси? Ну, я не знаю, так як є команди, які два рази брали три кубок, я не знаю. Но я надеюсь на нашу команду, также никто не ожидал, что мы сможем взять кубок, и все просто говорили, что мы будем аутсайдеры, и так, как мы, можно сказать, закрыли рот, так выиграли кубок. И поэтому будем надеяться, будем пытаться взять кубок, ну, будем навязать борьбу. Дійсно, ти маєш рацію, сьогодні багато команд брали вже по декілька разів столиці, там, ого, Атлетико двічі. Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно вам вдасться проявити характер і здивати усіх тих, багаторазових чемпіонів і виграти кубок чемпіонів. Ну і сьогодні гра Динамо Борусія, як ти вважаєш, який рахунок буде? Не знаю, але я думаю, що будь-який рахунок перевесимо два м'яча Києва. Виграти? Так. Я думаю, насправді побачимо, а в 77-му році, до речі, ми там у них програли, на жаль, 2-0. Ну а ми біжимо далі, просто таки біжимо. І знав представник команди «Титан». Філіп, скажи, будь ласка, наскільки реально те, що ви станете володарями кубку кубків, да, будь? Так, кубки. Це ж у нас кубки. У нас буде принципіальна гра з командою «Гарматна». І... Це фінал, ти можеш навіть, да? Буде? Конечно. Так. І з командою «Атлетика», так як ми многих ігроків туди знаємо. Так. Це будуть дві принципіальні гри, остальні ігри у нас будуть більш-менш розмірочні і спокійному темпі. Ага, зрозуміло. Розраховуємо тільки на перемогу. Зрозуміло, тільки перемога, і от за рахунок чого команда «Титан» може стати чемпіоном оцього кубку, на твою думку? Коля Дячок і Рома Харін. Це два хлопці, які зроблять всю гру, ну це зрозуміло. І останнє питання. Сьогодні гра, ти знаєш, Динамо грає з Борусією. Який рахунок, на твою думку? 1-1. 1-1. А як буде в Києві, вже побачимо, ну, через тиждень. Я, до речі, піду на футбол. Я би то. Ну, калюжні ігри, до речі, мені футбол. Все, хай щастить. Ну а команда, якої бояться практично усі, не менш ніж інших, команда «Гарматна» сьогодні є явним фаворитом Кубку чемпіонів. І скажи, будь ласка, чи вдасться вам виграти цей кубок? Чи все-таки... Не знаю. Така ж команда є і «Столиця», «Атлетик», «Кевін». Так, да, так, да, погоджуся. Але ви одні з фаворитів теж. Одні з фаворитів. Ну, кому більше повезе, то так. Але це ж кубок чемпіонів, так? Чемпіон, ну будемо старатися, звісно, так. Ну настрой буде, звісно, на перемогу в кожному матчі. З ким в фіналі ти бачиш на свою команду? В смислі?
фіналі, з ким ти бачиш фіналі? Фіналі не будуть, у нас же ж ліга виходить. У нас 6 команд. Кожен з кожного зіграє. Слухай, оце я туплю там, всім кажу фінал, фінал. І навіть сам не подивився про те, що дійсно у нас буде як... Тут ліга. Ліга виходить. Ліга чемпіонів, це... То второе місце буде. Чемпіонів, а ось то друге, так, це вже буде інше питання. Ну, не знаю, поділюємо. Ну, я буду сигнал, як грати. Краще скажи, як Брусі. Наші побідять 1-3. 1-3 на користь київського «Динамо», там у них, у німців.